Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення. Вітаємо вас, ви дивитеся «Відкриту церкву», і в студії сьогодні для вас працюють Віра Вальчук та отець Тарас Жиплінський. Не забувайте коментувати наші відео та ставити вподобайки. А ще обов'язково перевірте, чи підписані ви на наші ресурси. Адже саме так ви не пропустите оновлення на нашому каналі. У програмі сьогодні ми розповімо про події, якими жила наша церква впродовж тижня, що минув, а також поговоримо про новий служебник, який нещодавно проголосив Блаженніший Святослав і який уже 25 березня вступить у силу, і у ваших храмах на літургіях ви почуєте дещо оновлений текст Святої Літургії, тропарів та інших молитов. Також поговоримо про з матір'ю загиблого героя. І ця розповідь не так про вічай, скільки про надію. І для неї, і для кожного з нас. Які ж події відбулися в Українській греко-католицькій церкві протягом цього тижня? Давайте подивимось разом дайджест новин і дізнаємось. Увага на екран. Для потреб Збройних сил України митрополит Василій Семенюк передав дві карети швидкої та позашляховик від Української греко-католицької церкви. Автомобіль передали для потреб бійців 45-ї окремої автомобільної бригади, які боронять нашу країну на Донеччині. Збір на авто організувала Вікторія Процик, батько якої Михайло Процик загинув на війні. Швидкі купили стараннями Української школи «Злотуст» південно-італійського міста Казерти, Української парафії Пресвятої Тройці за посередництвом благодійного фонду «Карітас» міста Тернопіль. У Патріаршому домі у Львові під головуванням отця і глави ГКЦ Блаженнішого Святослава відбулась 96-та сесія архієрейського синоду Української греко-католицької церкви в Україні. Головна тема – душпастерство сім'ї в умовах війни. Тим часом у Івано-Франківську відбувся 6-й митрополитчий синод. Головною його темою є душпастерське планування до 2025 року в єпархіях митрополії згідно з душпастерським планом УГКЦ «Надія, до якої нас кличе Господь». У Києві відбувся триденний форум молодіжного душпастерства. Події зібрали молодь, священиків та лідерів спільнот УГКЦ зі всієї України. Все для того, аби сформувати стратегію розвитку молодіжного душпастерства, за якою працюватимуть до 2030 року, організувала подію Патріарша комісія в справах молоді УГКЦ. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав іменував декана філософсько-богословського факультету УКУ отця Юрія Щурка на 3 роки головою комісії кадрового забезпечення УГКЦ. Ця комісія допомагає главі церкви та синодові єпископів формувати кадрову політику церкви та її структур в Україні, підказує у виборі кандидатів на здобуття наукових ступенів і шукає для них стипендії. Мирослав Маринович оголосив про рішення залишити посаду проректора із призначення та місії Українського католицького університету. Відтепер пан Мирослав буде виконувати функції радника ректора університету, президента Інституту релігії та суспільства УКУ, а також продовжить викладати. Бог не покинув Україну. В Українському католицькому університеті презентували книжку «Розмова Блаженнішого Святослава» з польським журналістом Кшиштофом Томасиком. Книжка вийшла польською мовою в найбільшому католицькому видавництві Польщі – видавництво «Апостольства молитви». Українське видання презентувало видавництво «Свічадо». Модерував зустріч Богдан Трояновський, директор видавництва «Подію», транслювало «Живе телебачення». У місті Сокиряни на Чернівеччині вперше відслужили божественну літургію. За словами місцевого адміністратора парафії архистратига Михаїла отця Петра Дацка, досі не вдалося віднайти документальних історичних свідчень про існування Української греко-католицької церкви в цьому місті. Головне сьогодні – це формування живої спільноти. Братерський орден лицарі Колумба закликає всіх християн молитися за мир і зцілення в Україні. Із відповідним проханням до всіх братів та вірян звернулися національні капелани лицарів Колумба в Україні, архієпископ Мечислав Мокшицький та владика Михайло Бубній. Про це повідомив офіс лицарів Колумба у Львові. Старт 15 лютого, за 9 днів до дати початку повномасштабної війни. Олександр Ярощенко загинув 14 лютого 2015 року у бою під Дебальцевим. Під час штурму російськими терористами українських позицій Олександр кинувся рятувати побратима та не помітив одну із вогневих точок противника. Хоча він і був у бронежилеті, однак, на жаль, куля пройшла збоку. Без Олександра залишилася мама, брат, маленька дочка Гануся. Це історія про біль, і сьогодні, на жаль, таких історій сотні тисяч. Однак ми хочемо розповісти про надію.
навіть не ми, а мама Олександра, пані Наталія Дубчак, ділиться з нами цією надією. Багато говорити не варто, давайте краще послухаємо, що пані Наталя розповіла нашій Марті Синовіцькій у дуже непростому і водночас щемливому інтерв'ю. Увага на екран. Виявляється, життя є. Можна жити. Я завжди кажу, знайдіть той промінчик сонечка, який буде вас вести в цьому житті. Полюбіть себе. І люди будуть вас любити. І ви зможете далі за тим промінчиком йти, і він буде вам світити. Тому що ніде не втрата не дінеться. І через 10 років болить. Я, коли про Сашка свого починаю говорити, я вже говорила, Марта, тобі раніше, то у мене сльози все одно з'являються, хоч я там вважаю себе достатньо сильною жінкою. Але коли говориш про рідну людину, от бачите зараз, це можливо і нормально. Тобто ми не повинні все це носити в собі. Я завжди кажу, хочете плакати, поплачте. Значить, так треба. От ви згадали про сина, давайте тоді про нього поговоримо. Розкажіть трошки про його історію, як він опинився у війську і як він загинув, за яких обставин. Якраз всіх прошу помолитися за Сашка, бо згадати хорошим словом, бо справді був світлим хлопцем, воїном. Народився в родині військового, і в мене два сина, але, щоб ви розуміли, для другого служба в армії – це було як покарання. В нього був такий важкий період підлітковий, і коли ми зрозуміли, що треба з цим щось робити, там цигарки з'явилися такі, то покарання було, ти йдеш в ліцей Богуна, ти йдеш служити фактично. І це для нього було страшне покарання. А от Сашко, він старший, Сашко, наприклад, він все життя мріяв бути військовим. Він, його не хотіли брати на строкову службу, бо в нього були проблеми з хребтом, викривлення, і невропатолог його не пропускала. Mm-hmm. Тобто його просто не призвали на строкову службу. Він її умовив. Він сказав, чи він все життя мріяв бути військовим. І він хоче. Він, будучи на строковій службі, двічі намагався вступити до вищого навчального закладу військового, але весь час спрацьовувала оця проблема зі здоров'ям, медична комісія його не пропускала. Він записався на контрактну службу для того, щоб все ж таки зробити кар'єру військового хоча б таким шляхом. І паралельно вступив вчитися до Київського національного університету Шевченка на історичний факультет. Тобто він все робив, щоб потрапити до армії, але, на жаль, тільки війна цю мрію його реалізувала, тому що коли народилась в нього донька, він службу залишив, тоді дуже невеличка винагорода виплачувалась, вони не могли так з дитинкою жити. Він залишив службу контрактну, а от завдяки війні він реалізував цю свою мрію, він став військовим. І коли після першої кампанії він повернувся на ротацію, він призвався ще в квітні 2014-го і потрапив до Національної гвардії спочатку. І коли їх вивели на ротацію, то після цього він спробував перевестися до Збройних сил, бо щось там дуже довго їх не забирали назад на службу, або в Іловайськ в серпні, він дуже важко це пережив, що він якраз на ротації, він вже 2 місяці вдома, а хлопці там воюють і гинуть, і все. І він став бігати до військомату фактично кожен день. І все ж таки перевівся. Він перевівся до Збройних сил, він від того світився, він всім хлопцям про це розповідав. Взагалі він такий мрійник був, такий душа компанії, завжди, де він там, було смішно. Хлопці його дуже позитивно згадують, тому я всіх прошу саме в такому контексті його і згадати, бо дуже-дуже веселий, він дуже любив життя, от просто горів цим життям. Ви мене запитаєте, як в мене пройшов той місяць після його загибелі, я його не пам'ятаю. Я просто, я нічого не пам'ятаю, це така витерта сторінка. Але місяць. А місяць чому? Тому що завдяки своїм колегам колишнім так вийшло, що перед Санькіною загибелью я звільнилася з роботи. Я вирішила, що я все ж таки взимку, я вже була військова пенсіонерка, вирішила, що я зиму пересижу вдома і вже на весну буду щось собі знову підшукувати для душі. Бо я працювала в музеї заступницею генерального директора музею.
І так вийшло, що коли він загинув, я не працювала. Я була сама. І я дуже вдячна своїм колегам, які, не питаючи там сильно, що я хочу, вони самі там домовились в іншому музеї. Навіть цей музей, де я працювала, він мене кликав назад тільки на іншу посаду, але пропонував мені роботу. От в цей, оце я пам'ятаю, в цей короткий проміжок після загибелі. Я прийняла пропозицію від колегів інших музеїв. Я пішла на зовсім просту посаду, але я була не одна, я була серед людей. І тому я б хотіла в першу чергу порадити це не закриватися в цих чотирьох стінах. З другого боку, я завжди кажу, навіть зараз, коли ми зустрічаємося, насправді світ дуже жорстокий. Не тільки до нас, от просто він такий так влаштований, що кожен в більшості сам по собі, в цьому житті треба розраховувати тільки на себе. Там твої проблеми не дуже комусь цікаво, тому що у всіх є свої особисті проблеми, там важчі, легші, але вони у всіх є. І кожен день ми, я маю на увазі, хто живе з втратою, навіть через 10 років, ми робимо зусилля зробити цей крок вранці, коли ти встаєш з ліжка, зробити крок цей в цей світ і щось взагалі робити. Повірте, я коли повертаюся часто, от паломницька поїздка, вона там на тиждень, да, або на реабілітацію їду з родинами, або навіть одноденні оці зустрічі, от як я кажу, що от я у Франківську була, перед тим в Золочеві, ти приїжджаєш з моральним виснаженням. І я закриваюся, в два дні я повинна бути от на самоті, без, з мінімумом спілкування, це вже в мене немає Сашки, 9 років. Угу. А що говорити про тих, хто зараз? Тому моя порада навіть більше не цим людям, хто з свіжою травмою і втратою, тому що ну, вони просто і не будуть слухати, я хочу сказати. Там взагалі по психології до року там є свої особливості пережиття цієї втрати з цими пірамідками, з підйомом, з спусками. Я більше навіть хочу сказати тим, хто поруч, членам родини або друзям, небайдужим, хто має в колі спілкування таких людей, просто будьте поруч. Навіть якщо людина буде казати, іди, я не хочу тебе бачити, мені нічого не потрібно, не нав'язуючись, не наполягаючи, не ламаючи ту людину, просто хай там не цілий день, але з'являйтесь поруч. Щоб все-таки там тим зором боковим людина знала і розуміла, що вона не одна. Насправді це дуже важкий період, особливо на початку. Він дуже-дуже важкий. І тому, я ж кажу, наш проєкт, він такий, як отой теж дає промінчик, куди можна тягнутися, де можна бути з такими, як ти, і вже ти себе почуваєш набагато краще і легше. Сьогодні просимо вас пригадати в молитвах Олександра, який віддав своє життя за кожного з нас. Це лише частина інтерв'ю, повна версія з'явиться невдовзі на нашому YouTube-каналі. Тому слідкуйте за оновленнями. Ми продовжуємо. 25 січня 2024 року отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав проголосив тексти нового перекладу українською мовою божественних літургій святого Івана Золотустого та святого Василія Великого. А також постановив розпочати звершення божественних літургій згідно цього перекладу від 25 березня 2024 року. У цей день ми святкуватимемо свято Благовіщення Пречистої Діви Марії. Ми вже розпочали свою журналістську розвідку. У наступному інтерв'ю покажемо, хто готував тексти для цього служебника, як її друкують і що зміниться для вас, для нас, для всієї нашої церкви із новим служебником. Давайте подивимося в наступному уривку інтерв'ю, який підготував Тарас Бабанчук. Поговоримо зараз, дорогі наші глядачі, з владикою Глібом про основні моменти, які про основні зміни, які торкнуться власне тексту літургії і деяких молитов. Хочу зразу вам сказати, що стосуються ці зміни не лише
божественної літургії, але також молитов, яких ми звикли. Зокрема, якщо йдеться про Царю Небесний, про символ віри і про митрову молитву «Боже милостивий». Це також включено, воно є частиною літургії, і також є певні зміни там. Владико, перед тим, як ще розпочнемо конкретні приклади, коротко хотів би вас запитати, якщо як класифікувати ці зміни, які будуть запроваджені, як би їх поділили? Тобто там йдеться десь стилістично, я так розумію, заміна, чи, можливо, смислові заміни, як би ви оце, власне, так поділили? Переважно це стилістичні зміни, краще формулювання, бо тому що наша літургія є перекладом грецької мови. А грецька конструкція досить така тяжка. І якщо наші церковнослов'янські тексти були слово за словом перекладом грецько, а потім патріарха Йосифа досить дослівно перекладав ці церковнослов'янські тексти, то вже потім текст синодальний з 88-го року вже деякі зміни так полегенько впровадив, значить, стилістичні. А ми старалися також деякі такі речення якось краще сформулювати, щоб вони були, ну, переставили столова, і щоб краще плило значення. Добре. Ну, давайте тоді до конкретних прикладів. І, власне, розпочнемо ми з молитви Царю Небесний. Так? Вона є більш-менш також на початку літургії, зокрема в Проскомедії, про яку ми говоримо. Царю Небесний. Звучить, я би зачитав, вона коротка, зараз як вона звучить. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси благий душі наші. І, власне, у новому перекладі все лишається, як було, крім одного моменту, що душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю. Чому є така зміна, Владико? Тому що по-грецьки «тисаврос» і по-церковнослов'янськи «сокровище», бо там було «сокровище благих», сокровище – це є скарбниця, там, де ховаються різні жемчуги, різне багатство. Отже, тому, хоч воно можна, сам переклад «скарби діб» не є неправильний, але цей був би точніший – скарбниця. Тепер, чому благ? Тому що слово «добро» в українській мові є в однині. А нема формули «дібр», але є слово «благо», «блага» у множині. І тому вирішено написати «скарбниця», «благ». Якщо говорити про подальші зміни, вони стосуються, зокрема, символу віри. Є такі слова «воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком». В символі віри зараз воно буде звучати, і воно стосується не тільки символу віри, і став людиною. Загалом тема «чоловіку-любець», «чоловік» тепер приходить в значення «людину-любець» або «людина». Так? Розкажіть, будь ласка, про цю зміну, бо вона так виглядає доволі з такою, з тих всіх, що впроваджені, доволі суттєвою. Так, тому що «людина» – це переклад грецького слова «антропос». По церковнослов'янському це було «чоловік», «чоловік». Угу. Тому є «чоловіку-любець» і «воплотився» і «вочеловічся» по церковному. Але там є слово, що значить, він став людиною. І тому ми вирішили написати, значить, цей точніший переклад слово «антропос». В українській мові є це, бо по-англійськи є «man and woman». Нема «людина», є «person», є інші слова, а в українській мові є це слово «людина», яка означає людську особу, і чоловіка, і жінку. Так що, а він став людиною, взяв участь у нашій людській природі, прийняв на себе людську природу, і тим таким чином він став людиною. Тепер я розумію, що це воно буде трохи дивно спершу звучати, але воно в поточній мові дуже часто вживається. Нас тут є 10 чоловік.
коли мається на увазі, що є і мужчини, і жінки. Це є також такий русизм, що і ми хотіли то оминути. Є тут 10 осіб, 10 людей. Скільки людей було на зустрічі? 10 було. Отже, це тому була причина, чому змінено на людину. Добре, але дивіться, бо є така, може, вибачте, так звучить, але трохи ріже вухо. Якщо, наприклад, говорилося «пом'яни владику чоловіку любче», тепер буде звучати «пом'яни людинолюбний владику». Чи також, наприклад, «єктення після анафори», щоб чоловіколюбець Бог наш прийняв їх у святий, преднебесний духовний свій жертовник, тепер буде звучати, щоб людинолюбний Бог наш прийняв їх у святий, наднебесний духовний свій жертовник. Оцей от людинолюбець і людинолюбний, чи воно, власне, бо мені здається, що так ми не говоримо в звичайній мові. Отже, саме тому ми старалися не надто часто перекладати чоловіколюбець як людинолюбець, там час від часу воно так і є. Але якщо можна було, наприклад, владико чоловіколюбче, то ми старалися, щоб зробити з того чоловіколюбче, зробити з того прикметник і переставити його перед владикою. Людинолюбний владико. Щоб таким чином, те саме поняття. Але то не треба дивуватися, бо церковна мова завжди є, вона не є кухонна мова, вона не є поточна мова. Отже, вона має нас заставити, щоб застановитися над значенням тієї мови і тих слів. Ну, я так розумію, маємо тепер звикати до цього, так? Так, і то не треба того боятися, бо знаєте ж, якщо священники будуть читати цілий рік, і люди будуть це слухати, і будуть також з молитовників, бо молитовники повинні також тепер друкувати новий текст, і люди будуть це, один рік будуть читати з молитовника, то побачите, що за один рік тоді цей теперішній текст, до якого ми звикли, вже буде їм чужий. Бо людина звикає до різних змін. Я думаю, основною методологією впровадження цього служебника і успішного впровадження цього служебника на парохіях і прийняття його священниками є просто заглиблення в сам сенс молитов і літургії, якою ми молимося. Тому що, власне, від того дуже багато чого залежить. Не залежить від того, як ми звикли щось робити, але залежить від того, чи ми розуміємо, що ми робимо, і чи той спосіб, в який ми його робили, є до кінця правильний, оправданий і так далі. Тобто, якщо щось, що ми робили, було неправильним, так, це було помилкою, то означає, що ми повинні його виправити. Таким чином живе сучасний світ. Ми живемо в часи оновлень постійних, якби мобільні телефони оновлюються, автомобілі оновлюються, якісь там програми оновлюються, забезпечення оновлюється. Ми живемо в часи оновлень, і церква не може в цьому випадку бути якимось таким застарілим музеєм, в якому зберігаються помилкові, давно вилучені з вжитку речі. Воно не функціонує так. Сучасна людина цього не буде розуміти. Особливо тоді, коли зараз є набагато більший доступ до розуміння того, що ми робимо. І люди прагнуть розуміти, чого вони приходять до храму. І вони задають запитання, вірні нам зараз задають запитання, чому ми робимо те, що завідомо може бути неправильним або таким, яке застаріло, вийшло з вжитку чи щось подібного до того. Чи не буде, так би мовити, гріхом чи якоюсь помилкою, якщо я собі далі приватно буду, наприклад, молитися «Боже милостивий, будь мені грішному», або буду казати «чоловіку любець, а не людину любець»? Та гріхом то не буде, але, знаєте, колись ми слухали службу Божу по церковнослов'янському. Потім прийшла українська мова. І треба було переломити язики, щоб звикнути до української мови. То не було легко, але звикли.
Це, звісно, не повне інтерв'ю, показуємо лише частини наших інтерв'ю, наших програм, адже хочемо у цій півгодинній програмі так багато всього вам показати. Тому повне інтерв'ю вже є на YouTube-каналі «Живого телебачення». Його ви зможете переглянути одразу після цього випуску «Відкритої церкви», до чого вас і запрошуємо. У неділю, що минула, в Києві завершився триденний форум молодіжного душпастерства, який зібрав молодь із різних архієпархій, єпархій, парафій, а також молодіжних душпастерів та представників спільнот, які є стейкхолдерами Української греко-католицької церкви. На форумі намагалися сформувати своєрідну стратегію розвитку молодіжного душпастерства у нашій церкві, за якою працюватимуть аж до 2030 року. Ми також побували на цій події, тому давайте подивимося разом, якою ж прекрасною є наша молодь. Молодь – це не наше майбутнє, а наше сьогодення. У Києві відбувся триденний форум молодіжного душпастерства. Подія зібрала молодь, священиків та лідерів спільнот УГКЦ і зі всієї України. Це для того, аби сформувати стратегію розвитку молодіжного душпастерства, за якою працюватимуть до 2030 року, організувала подію патріарша комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви. Насправді все найважливіше відбувається тоді, коли людина зустрічає людину. Я думаю, що попри всі напрацювання, попри всі рефлексії, які ми тут мали, найважливіше, що відбулося впродовж трьох днів, це зустріч. Зустріч чудових людей, вмотивованих людей, які люблять церкву і люблять молодь. І я впевнений, що ця зустріч проросте багатьма плодами. Не про всі з них ми навіть дізнаємося. Але ми все-таки діємо разом з Богом, а Бог, напевно, має свій план, як цим всім покерувати. Тому, але попри те, звичайно, наші напрацювання теж є якби дуже цінними. Ми будемо ділитися ними з церквою і будемо сподіватися, що вони також принесуть користь і душпастерям, і самій молоді. Цьому форуму передувало соціологічне опитування, яке ми здійснили в рамках приготування про потреби молоді. І дуже цінним є те, що молодь як одну з фундаментальних своїх потреб виявила потребу духовного супроводу, духовної формації, виявила потребу будувати спільноту. І разом з душпастерями молоді, разом з молоддю будемо намагатися реалізувати ці кроки, які ми намалювали на 7 років, адже такої стратегії нашої церкви, надія, до якої нас кличе Господь, в рамках душпастерства молоді в нашій глобальній церкві, адже разом з нами працювали не тільки представники наших архієпархій, екзархатів, єпархій, молодіжних спільнот і організацій в Україні, але також і наша молодь, і душпастері молоді з-за кордону, бо ми глобальна церква. Під час форуму молодь мала нагоду поспілкуватися з отцем і главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. До мене дуже часто наша молодь, різні спільноти звертаються. Якщо подивитися у всіх тих листах, які я отримую від молодіжних різних спільнот, про що в них йдеться? 2/3 прохань листів до мене – це є питання про духівника. Дуже цікаво. Наша молодь просить духовного проводу. Молодь не терпить, коли хтось планує душпастерство, дивлячись в стелю. А потім приходить і каже, так, ми будемо робити то, то і то, і то. Тоді молодь відчуває себе непочутою, боїться, що її думка не буде сприйнята. І тоді властиво буде шукати когось іншого, який буде готовий її слухати. Ось таке слухання голосу молоді, яке є первинним етапом будь-якого душпастерського служіння, має бути в свою чергу збережене і у ваших формах служіння. Чи то в єпархіальних комісіях, чи то в молодіжних спільнотах, організаціях і рухах. Бо коли ми питаємо думку молоді, знаєте, лише тоді молодь відчуває себе та якби зауваженою, правда? А ще коли зуміємо на неї відповісти, то взагалі молодь відчуває, що наше душпастерство є інтерактивне. Молодь, душпастері та запрошені експерти у сфері молодіжної політики працювали разом, щоб зрозуміти, чим на сьогодні можуть пишатися молодіжні комісії УГКЦ, що є їх сильними сторонами і з якими труднощами зіштовхуються. В цьому бентежному світі кожного дня, коли там читаєш новини, читаєш якісь там хтось канали, хтось не канали, хтось новини, хтось перевірені джерела там шукає десь інде.
Ну, і воно насправді демотивує. А от така зустріч, навпаки, вона тебе збирає докупи. Ти розумієш, що ти робиш. Ну, нам для як організації молодіжній це дуже важливо, бо тоді ми розуміємо, що ми щось робимо таке важливе, і воно не просто так. Тому я десь так вважаю, що це на часі. Під час форуму обговорили виклики душпастерства молоді, стараючись спрогнозувати, що чекає на молодь Української греко-католицької церкви впродовж 7 наступних років. В моді є така штука, як капсульний гардероб. Є такі тренди, які приходять, йдуть, а є капсула, яка з тобою завжди, вона тобі пасує, і ти можеш завжди її використовувати, міксуючи речі. Тому, якщо так можна порівняти, то церква – це, напевно, капсула, та, яка завжди з тобою, яка завжди тобі пасує і яка завжди в тренді. Отці Васильяни обирають нового протоігумена в Україні. Це важлива подія, а чому саме, пропонуємо побачити далі. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. Ми знаходимося у Брюховичах біля Львова. Це монастир і семінарія отців Васильян. Тут зараз відбуваються вибори нового протоігумена Васильянського чину в Україні, саме провінції Найсвятішого Спасителя. Також буде обрано провінційну раду. Це найбільша структура отців Васильян. Вона налічує понад 30 домів і монастирів, і також понад 300 ченців, які входять до цієї провінції. Капітули в чині відбуваються кожних 4 роки. Протоігумен скликає її, і в ній беруть участь сам протоігумен, його радники, секретар, економ, ігумени монастирів та виборні делегати. Цьогоріч у капітулі провінції Найсвятішого Спасителя отців Васильян в Україні бере участь 53 делегати. Головне завдання капітули – підбити підсумки про зроблену роботу, а також вибрати нового протоігумена і його радників. Вибори на капітулі носять демократичний характер. Насамперед, заборонена будь-яка агітація, і кожен у совісті повинен голосувати за того, кого справді вважає найбільш гідним. Вибори відбуваються таємним голосуванням, і після того, як хтось із кандидатів набрав потрібну кількість голосів, більше як половину, його запитують, чи він приймає вибір. І якщо він приймає, далі слідує затвердження протоархімандритом з його радою, і тоді відбувається присяга, і новий протоігумен відразу вступає у всі права і очолює провінцію. Так само, подібно, відбуваються вибори радників протоігумена, їхніх заступників, а також делегатів на генеральну капітулу. Оці брати, присутні на капітулі, сходяться до храму, то означає, що нового протоігумена вибрано, і зараз ми за хвилину дізнаємося, хто це буде. Запрошуємо отця протоігумена до складання присяги. Я, отець Йосиф Крайка, вірую в усі правди, що містяться у символі віри, і в кожну, зокрема, та непохитну їх ісповідую. А саме, вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця Родженого перед усіма. Вибраний на становище, призиваю свідки Бога у Тройці Святій Єдиного, що буду сумлінно дбати про благо чернечої спільноти та вірно сповняти мої обов'язки, приписані церковним правом і правилами Васильянського чину. Так мені, Боже, допоможи, і це святе Євангеліє.
високопреподобний отче протоігумен Йосифе, від імені оцілення нашої спільноти щиро вітаємо вас з обранням на це відповідальне, на правду відповідального служіння, бути очільником такої великої провінції. І щиро дякуємо, що ви прийняли це нелегке служіння. Коли перед людиною стоїть якесь випробування, її природні огортає і трепет, і навіть страх. Але ми, як віруючі, люди добре знаємо, що Господь ніколи не дає випробування понад наші сили. Тому, отче, пам'ятайте про це. І ще одне хочу сказати. Коли будете з Богом ходити, все, що є, говориться, які випробування, труднощі, завдання будуть перед вами стояти, ви з Божою допомогою їх успішно виконуєте і подолаєте. Дякую ще раз вам. Як знак протоігуменського служіння, отець вислужений протоігумен на Тодові Хрест чинному протоігумені нового обміну. Ваші особисті молитви, які ви заноситимете перед Богом щодо вірного і гідного служіння для добра чину, провінції і нашої церкви. Слава Ісусу Христу! Тож, дорогі друзі, маємо нового протоігумена Васильянського чину в Україні, провінції Найсвятішого Спасителя. Це отець Йосиф Кралька. Отець Йосиф дотепер сповняв обов'язки ігумена монастиря Васильян в Дрогобичі. Ось такий вибір. Отче протоігумене, вітаємо вас від глядачів живого телебачення. Скажіть, будь ласка, які думки, враження на даний момент, емоції переживаєте? Звичайно, що всі ми зараз, переживаючи цю війну, з великим страхом і трепетом стоїмо перед цим народом, і також приймаючи цей уряд, так уповаю лише на Бога і йому довіряю. І надіюся, що через молитви, котрі весь наш народ засилає до Бога, я буду мати постійно цю силу нести гідно і достойно для добра церкви у цей уряд, який мені доручили браття. Щиро дякую і надіюся також, що наші молитви Господь почує якнайшвидше, і ця перемога, на яку народ наш так сильно очікує і плачить, і молиться, ми всі здобудемо якнайшвидше. Дякую. Перш ніж завершити нашу програму, нагадуємо про марафон. Молитовна мобілізація. Живе телебачення запрошує на спільну безперервну молитву 24 лютого у суботу, яка відбудеться і триватиме з 9 години ранку до 21 години увечері. Два роки Великої війни, 10 років від розстрілів на Майдані та 10 років анексії Криму і Донбасу, 10 років бойових дій. 24 лютого з благословення отця і глави Української греко-католицької церкви та синоду єпископів живе телебачення оголошує молитовну мобілізацію. Стаємо у молитовну оборону нашого краю, єднаємо наш голос у єдиний потужний молитовний голос, який долетить неодмінно до Бога. За кожного, за кожну, за наших захисників, за нашу Україну. Ну, а на цьому наш ефір завершується. Дякуємо, що були сьогодні разом з нами. Для вас у студії працювали отець Тарас Жиплінський та Віра Вальчук. Підписуйтеся на канал Живого телебачення, коментуйте наші відео, поширюйте їх і традиційно відкривайте мудрість церкви разом з нами.